І сьогодні ми відкриваємо першу в 2020 році поліцейську станцію в Кам'янці-Подільському районі, а саме в СМТ Стара Ушиця. Даний проект передбачає постійну наявність поліцейського офіцера на території громади, роботу з населенням, взаємодії з органами місцевого самоврядування. В такому проєкті, в таких станціях є сьогодні гостра потреба у кожної громади, тому що я як голова це знаю і розумію, кожний день чи не кожний день є якісь звернення від людей, скарги. І сьогодні, щоб людині звернутися в поліцію, їй потрібно їхати аж в місто Кам'янець-Подільський, писати там заяву, чекати виїзду. І десь і працівникам поліції виїхати непросто, тому що в них територія велика, а доїхати до нас по поганій дорозі, ми 40 кілометрів від Кам'янця, знаходимося не так легко, навіть при тому, якщо вони цього дуже і дуже хочуть. І доїхати це треба більше години до нас. Разом з цим проєктом дійсно наближається оця послуга, яку люди отримують в поліції, сьогодні ближче сюди до нас на місце. Дякую голові ОТГ за надану довіру, постараюся її виправдати. Буду старатися забезпечити публічну безпеку та правопорядок, спокій на території мого обслуговування.